випала з вікна, напад на водія та збитий пішохід. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Випала з вікна. Днями на житловому масиві Тополя 3 з висоти 3-го поверху випала 6-річна дівчинка. Деталі події наразі невідомі. Дитину госпіталізували до лікарні у тяжкому стані з переломом кісток черепа. На сьогодні медики не можуть спрогнозувати, скільки ще часу малеча знаходитиметься на лікуванні. Настоящее время состояние ребенка расценивается как крайне тяжелое, но в динамике не ухудшается, пока удалось стабилизировать. Жизненно важливі функції зараз протезуються. Біль кермувальників. Дорога, яку неможливо подолати без сліз. Автошлях між селами Одарівка та Вища Тарасівка майже на 80% складається з ям. Місцеві втомилися чекати допомоги від обласної влади, тому самотужки намагаються вирішити проблему. Деякі з ям закидають камінням, аби авто могли проїхати, не пошкодивши колеса. Крім того, на окремих ділянках траси колійність сягає 16 см. Нагадаємо, автошлях знаходиться на балансі служби автомобільних доріг в області. Неочікуваний напад. Залишив транспорт без водія. В одній з маршруток міста їхав чоловік із дитиною. Коли кермувальник авто чемно попросив його пред'явити посвідчення школяра, пасажир різко накинувся на нього та почав бити прямо під час руху. Інші громадяни, які знаходилися в салоні автомобіля, втрутилися у конфлікт, після чого його винуватець втік із місця пригоди. Наразі водій знаходиться у стресовому стані. Занадто сміливий. На вулиці Маяковського стався серйозний інцидент. Водій автомобіля Opel у стані алкогольного сп'яніння виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з авто ЖАК. У результаті ДТП кермувальник-винуватець отримав серйозні травми. Його госпіталізували до лікарні з черепно-мозковою травмою та переломами ребер. Деталі події встановлюються. Не ваша зупинка. Дніпряни все частіше фіксують автохамів. Площа Героїв Майдану – одне з найулюбленіших місць для порушення правил парковки. Так, наприклад, водії часто люблять залишати свої авто на газоні. Одного з таких сьогодні оштрафувала інспекція з питань контролю за паркуванням. За дане правопорушення передбачена відповідальність згідно частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення та передбачено штраф в розмірі 255 гривень. Загалом інспекція з питань контролю за паркуванням щодня виписує близько 300 штрафів. Нагадаємо, штраф за парковку у неналежному місці складає від 255 до 510 гривень. Кущі із сюрпризом. Під час спецоперації криворізькі правоохоронці викрили міні-наркобарона. У дворі місцевого мешканця знайшли 60 кущів висушених наркотичних рослин, близько 250 грамів сухої речовини зеленого кольору та 10 патронів різного калібру. Також на присадибній ділянці виявили та знищили понад 800 кущів конопель. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження. Чоловіка перевіряють на причетність до збуту наркотиків на території міста. Опинилася під колесами. Страшна аварія сталася вчора ввечері на проспекті Калнишевського. Жінка переходила дорогу на пішохідному переході, як раптом її на швидкості збив автомобіль Volkswagen. Одразу після зіткнення його водій втік із місця пригоди. Дівчину у тяжкому стані та без свідомості доставили до лікарні. Наразі порушника затримали. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція даної статті 2 частини передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.